Соломенорофен Експрес Форте. Ви насолоджуєтесь активним днем? Ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Якщо зранку ти довго розкачуєшся, ти навряд чи є взірцем продуктивності. Але міг би. З сухим дезодорантом стіком Old Spice ти можеш розпочати день негайно. Мене вже двічі підвищили сьогодні. А ще навіть не полудень. Почни день сухим, чоловіче. Спробуй дезодорант стік. Боляче ковтати, запалення та біль у горлі? Тобі потрібен Strepsils Intensive. Він бореться із запаленням глибоко у тканинах горла для тривалого полегшення болю. Прощавай біль у горлі зі Strepsils Intensive. 100% Не тільки дітям. Відчуваю печію. Готовність 3 хвилини. Гавіскон знає, як допомогти. Гавіскон формує в шлунку захисний бар'єр та нейтралізує кислоту, перешкоджаючи печії. Гавіскон – твій бар'єр проти печії. Раніше я мила підлогу тільки водою. І коли вода залишалась чистою, я була впевнена, що і підлога теж чиста. Але коли Петрик почав гратися на підлозі, моя впевненість похитнулася. Тоді я додала 2 копачка Містер Пропер у відро. І погляньте, ось скільки бруду він зібрав, а вода не змогла. Неймовірно чиста підлога без змивання завдяки Містер Пропер. Алло, зайду до тебе, зроби в приставку. Не можна, бо серіал дивиться. Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові. Пробач, Тетянко, але я маю взяти лікарняний. Батьки не беруть лікарняних. Батьки приймають Вікс. Вікс антигрип комплекс допомагає полегшити 6 симптомів застуди та грипу і звільнити дихальні шляхи, коли не можеш дозволити собі лікарняний. Вікс. І ти знову у ритмі життя. Не всі презервативи однакові. Вибери ультратонкі. З додатковою змазкою або збільшеного розміру. Знайди свій ультратонкий Durex Invisible для максимальних відчуттів. Були то важкі часи до квадевіту. Аби важливе не забути, нагадування робили. Та не може бути. Сам в шоці. Добре, що тепер є квадевіт. Квадевіт Меморі. Для пам'яті. І не треба вигадувати. Ви не повірите, але я люблю мити посуд. Раніше таке доводилося замочувати. Тут мучитися з жиром. А зараз просто кладу все в посудомийну машину і додаю фініш. От і все. Дістаю бездоганно чистий посуд. Жодних компромісів. З посудомийною машиною та фініш. Щодня ми відкриваємо нові горизонти. Подивись уперед. Побач свої мрії. Та обери найкраще. Вікна Стеко. Найкраще для тебе. Я завжди вміла захистити себе. Але кашель – це той ворог, який долає мене зсередини. Кашель починається зранку і не відпускає цілий день. Набридливий кашель не дає нормально жити та дихати на повні груди. Мені потрібна допомога від кашлю. Тобі потрібна рапіра. Рапіра чинить виражену муколітичну дію, сприяє розрідженню в'язкого слизу у бронхах та дієво очищує легені від мокротиння. Перемога! Рапіра перемогла кашель. Рапіра – пряма допомога від кашлю. Прання схоже на лотерею. Новий ваніш видаляє плями, зберігає яскравість кольору і усуває запахи. Сік, червоне вино і барвник. Погляньте, плями зникли і колір такий же яскравий. А ще ваніш усуває запах без проблем. Завжди додавайте новий ваніш мультисила до прання. Знову антибіотик. Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків. Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник. Лактіалі і мікрофлора в порядку. Від Фармак. Коли у тебе кашель, ти думаєш лише про кашель. Кашель вижається скрізь. Кашель переслідує тебе, підступно пробирається по горлу, аби усе зіпсувати. Противний, сухий, вологий, набридливий, невчасний. Знайомо? Але ж є екстратерм. Він працює проти різних видів кашлю. Таблетки від кашлю екстратерм чинять протизапальну та відхаркувальну дію. Екстратерм – екстра сила проти кашлю. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назоферон краплі, а для дорослих – Назоферон спрей. Відчуваєш неспокій?
Квайт заспокоює і на душі стає легше. Нато біотин запускає процеси оновлення шкіри, волосся та нігтів. Якщо біотин, то нато біотин. Подорожуй. Відкривай нові горизонти. Наважся на більше. Міленіум. Відчуй життя. Сонобарбовал. Міцні нерви, міцний сон. Біль у горлі змінює життя. Деквадол. Зелене світло для вашого горла. Деквадол. Полегшує біль у горлі. Носоль. Чистий ніс, здоровий ніс. My body is a... Ні! Бомбочка! Неперевершений доктор Хаус. У будні о 22-й на К1. Мені подобається повертатися в наш дім, тому що дім – це там, де ти. Принцеса Норі. Тепло, яке нас об'єднує. На молоду столицю грошей не шкодує.